Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». І сьогодні ми говоримо про реформи в умовах війни. Гість програми – народний депутат України Володимир Литвин. Вітаю вас. Доброго здоров'я. Володимир Михайлович, спочатку про війну. Активізація бойових дій на Донбасі. Ми зараз спостерігаємо агресію з боку російських військ. Власне, які мирні кроки для стабілізації на сьогодні ви бачите? Воєнний стан розглядається чи ні? Навряд чи він розглядається, оскільки неважко проголосити воєнний стан, що втім, очевидно, треба було зробити від самого початку. А я думаю, що вже це запізно. Активізація бойових дій, на мій погляд, свідчить про те, що в такий спосіб Росія посилає сигнал, що вона готова до переговорів. І активізація бойових дій співпадає із настроями частини українського політикуму, або точніше свідчить про те, що партія війни бере гору. Оскільки сьогодні, ви розумієте, у нас, особливо в політичному таборі, звучить мова ненависті, войовнича риторика. І пропозиції, які б були більш врівноважені і убезпечували травмування, загибель мирних людей, військових і руйнувань, вони розглядаються як така непатріотична позиція. На превеликий жаль, знаєте, всі стали на рейки і всі на цю тему говорять. І що цікаво, і що показують опитування, тобто соціологічне дослідження, чим далі наші люди, наші громадяни від епіцентру подій, тим більше вони налаштовані на те, щоб війна продовжувалась, розширилися її масштаби до переможного завершення оцієї битви, я б сказав би так. І зараз ми спостерігаємо дипломатичну дуель, і зараз ми спостерігаємо те, що Захід імітує війну, економічну війну проти Росії, а це обертається тим, що є реальна війна фактично між Україною і Росією. Особисто ви за часткову мобілізацію не голосували? Ну, питання в тім, що треба пояснити, для чого. Досвідчені люди. Якщо ми сьогодні збуримо всю країну, і ми бачимо, що настрої доволі неоднозначні, то коли оголошується ще три хвилі мобілізації, то, очевидно, логічно було б треба визнати, що Україна перебуває в стані війни, і для цього здійснюється мобілізація. Бо для проведення антитерористичної операції мобілізація не проводиться. Це по-перше. По-друге, у нас сьогодні під зброєю, якщо порахувати весь сектор безпеки і оборони, я думаю, до 1800 є людей, а під час проведення АТО армія виконує чисто охоронну функцію, блокпости і таке інше. І нарешті третій момент. Кожен десятий мобілізований за попередні мобілізації – це жителі Житомирської області. Кожен десятий, який загинув або поранений – це Житомирської області. А потім ще у когось піднімається право, повертається язик, говорити, що там деякі підрозділи, ну, скажімо, 30-та окрема механізована бригада – це боягузи і зрадники, яких фактично розстріляли з вини керівництва АТО, розірвали як єдину частину, і люди сьогодні налаштовані у зв'язку з цим негативно. Вони не хочуть, щоб їх рідні і близькі були гарматним м'ясом. Вони готові захищати країну. І вони не менші патріоти, ніж ті, які патріотизм зробили своєю професією. А більш реальні, дієві патріоти. Тепер відносно реформ. Ви бачите, от який ажіотаж зараз відбувається довкола об'єднання патрульно-постової служби і Державтоінспекції, зокрема в Києві. Наскільки ця реформа, яку намагаються втілити поки що в столиці України, вона
виглядає перспективною, тому що люди приходять, люди заповнюють анкети, є мотивація, висока заробітна плата, є соціальний пакет, соціальний захист. Можна поширити на всю Україну? Дай Боже, щоб цей експеримент був реалізований. Це по-перше. По-друге, тут є багато чинників. Ну, перший і головний чинник – це вияв патріотизму, вияв готовності в такий спосіб служити країні. Але має місце і та обставина, що в нас викривлене сприйняття, і не безпідставно, часто густо, щодо органів правопорядку. Це такі собі люди, які діють на свій розсуд і мають можливість, махаючи жезлом, збагачуватись. Це другий чинник. І третій чинник пов'язаний з тим, що частина людей, я це чув неодноразово під час розмов, в такий спосіб не бажають бути мобілізовані у Збройні сили України, а захищати правопорядок безпосередньо в тилу. І нарешті четвертий показник – а фінансування за наших умов, коли обмежені заробітні плати, в який спосіб буде здійснюватись. Очевидно, напрямок правильний, але наскільки він опрацьований, я думаю, це питання, яке потребує належної аргументації. Відносно фінансування, як мінімум, ми зараз чуємо, що Сполучені Штати Америки і посол США в Україні був присутній під час реєстрації кандидатів в майбутні правоохоронні структури в такому варіанті, який зараз пропонується. Автомобілі будуть закупляти, фінансувати на першому етапі, обладнання закуповувати. Ну, дай Боже, я думаю, будь-яка допомога, вона є вкрай потрібна, але це, щоб не було просто кредитом або гарантіями під кредити, які може з цього приводу брати і використовувати Україна, оскільки ви розумієте, що будь-які кредити потрібно повертати, а економічна ситуація в Україні є винятково кричуще складною. Тим паче, що в нас закон про державний бюджет є, а фактично бюджету реально немає. Бо, наприклад, якщо ми говоримо про те, що у нас 4,3% буде мінус приросту ВВП, от, і це з урахуванням того, що ми втратили вже, будемо вважати тимчасово, Крим і значну частину Донбасу, то це падіння буде надзвичайно відчутне. Володимир Михайлович, відносно фінансової децентралізації, зміни до низки законів, податкових законів, до Митного кодексу України, до Бюджетного кодексу України. Зараз ми бачимо, що місцева влада вже збирає певні податки у вигляді надбавки, за які вкладаються в вартість цигарок, алкогольних напоїв. Наскільки це суттєва фінансова допомога в контексті фінансової децентралізації? Ну, певні наміри, я б сказав би, декларації, вони зроблені у правильному напрямі, і це треба бачити, і про це потрібно говорити. Разом з тим, у нас відбулося просто об'єднання різних податків, і дуже багато суперечностей в тих змінах до законів щодо податкового кодексу. І фахівці, вони обґрунтовано критикують те, що похабцем приймали рішення, і цей документ містить дуже багато дурниць. А відносно підвищення ціни на алкоголь, на тютюн і таке інше, знаєте, з цього приводу є така відома, я б сказав би, сентенція, можливо, анекдот, коли хлопчик мамі каже, що я прочитав, що будуть підвищені ціни на алкоголь, і тепер наш тато буде менше пити. На що тато відповів: ні, ви будете менше їсти. Так що тут не було такого і у нас подекуди. І щоб не звернулися або не розпочали знову те, від чого так довго відходили. Сурогати, самогоноваріння і таке інше. Я думаю, таким кавалерійським наскоком не можна вирішити ці доволі складні проблеми. Хоча ніхто не говорить про те, що не треба їх вирішувати. Треба спокійний діалог був з суспільством. От сьогодні всі говорять про те, що і справедливо гинуть люди, про волновагу. Це страшно, це трагедія.
але не говорить про те, що сьогодні люди, не маючи можливості отримати кваліфіковану і своєчасну медичну допомогу, просто тихо згасають і вмирають. Оце проблема, я думаю, про яку потрібно говорити і потрібно бачити. І взагалі треба про серйозні речі говорити серйозно. Медична реформа, пенсійна реформа, скасування цих двох реформ, як мінімум цих двох. Багато з політиків обіцяли під час виборчої кампанії скасувати. По пенсійній реформі є зрушення, хоча в частковому варіанті. Не в частковому варіанті зрушення, ну, скажімо, це повернення до жінок для 55 років. Сьогодні, скажімо, в сільських особливо районах, в невеликих селищах і містечках, це проблема номер один. Роботи немає. Бо коли збільшили трудовий страховий стаж, да, на 10 років одним махом і одразу, для чоловіків до 35 років, для жінок до 30, нічого не сказали про створення робочих місць. Зараз, коли прийняли цей закон, якщо його президент відпише, це дозволить частково цю проблему розв'язувати. Але водночас треба і прийняти рішення про те, щоб, скажімо, цей страховий стаж або його збільшення вводити поступово. Хоча зараз доволі сильні позиції у Верховній Раді України, щоб прийняти рішення про те, що жінки мають виходити без будь-яких умов на пенсію 55, чоловіків 60. І я думаю, якщо це питання буде поставлено на голосування, воно буде прийнято, що викличе заперечення гостре з боку виконавчої влади. Сьогодні в Верховній Раді анонсується прийняття закону про добровільне об'єднання адміністративно-територіальних громад. От на прикладі вашої області є громади, які бажають добровільно об'єднуватися, щоб зберегти, наприклад, один єдиний для двох громад чи трьох громад дитячий садочок, медичний заклад, школу. Питання в тому, що, очевидно, це об'єктивний і неминучий процес, але треба забезпечити тут природній підхід до розв'язання цієї проблеми. Бо механічно намалювати на комп'ютері, як це роблять українські реформатори, і показати, як це все буде гарно, абсолютно не відповідає реаліям. По-перше, в нас немає транспортних можливостей. Якщо навіть об'єднають два населених пункти в одну громаду, а це буде не два, якщо 5 тисяч, да? Це може бути на район 4 громади, як доправити в дитячий садочок. Це однозначно, що будуть закриті школи. Сьогодні фактично і так є проблема з підвезенням, і зараз відчують дітей, і проблема з харчуванням дітей, який фактично знівельований. Є ще такий чинник, як особливо в деяких областях, як населені пункти, де проживають переважно представники тої чи іншої національності. Візьміть Одеську область. І зрозуміло, що буде домінувати той населений пункт, де більше населення. Можуть виникнути конфлікти на цьому ґрунті. Ще одна тема, про яку ми чомусь не згадуємо, це проблема конфесій. Сьогодні ж Україна – це багатоконфесійна країна. І різні населені пункти можуть відноситись до тої чи іншої конфесії. Зокрема, я це бачу по такій миролюбивій, толерантній області, як Житомирська. Чи не будуть виникати конфлікти і на цьому ґрунті? До речі, вони ж зараз вже існують між православними конфесіями. Це дуже чутливі теми, які потрібно враховувати, окрім економіки. Гроші на реформи. Ми бачимо, що уряд на сьогодні пропонує знайти резерви за допомогою приватизації низки підприємств, які подекуди є збитковими, але немає волі депутатського корпусу. Є мотивація от вивчити список, що пропонується, допомогти Кабінету міністрів? Чи взагалі це питання не варто на сьогодні розглядати? Якщо ставити питання в такій площині допомогти, зрозуміло, що Верховна Рада, зокрема коаліція і уряд, мають спільну відповідальність, оскільки представники коаліції направили в уряд своїх представників. А тут потрібен діалог. По-перше, треба враховувати ту обставину,
вона є очевидною, що держава завжди поганий розпорядник власності. Крадуть, як правило, із державних підприємств, із державного бюджету. Коли будуть приватні структури, я думаю, що там красти сам у себе ніхто не буде. Але є друга, не менш важлива проблема, яку потрібно враховувати, що за нинішнього спаду, за складних економічних обставин у світі, в тому числі в Європі, продавати ласі, шматки державної власності, в першу чергу ласі, є доволі збитково для держави. От коли економіка на піднесенні, зрозуміло, тоді зовсім інша і ціна була. Проте уряд говорить, що він не збирається зараз продавати, просто це сигнал для майбутніх інвесторів, що можна буде брати участь у конкурсі на купівлю тих чи інших об'єктів. І ще один принциповий момент. Ті підприємства, сфери і навіть галузі, які забезпечують суверенітет, які забезпечують безпеку національної держави, вони повинні, звичайно, бути у державній власності. Ми сьогодні багато чуємо, що саме персоналі, вони заважають втілювати реформи, але з іншого боку, є закон про оновлення влади, і є звернення від народних депутатів, 47 народних депутатів, до Конституційного суду, щоб визнати цей закон неконституційним. Тут так. Багато є проблем. Я повинен вам сказати, що фактично цим законом введена колективна відповідальність. І чомусь ця відповідальність введена тільки за останній період, якщо люди займали посади. До того, коли люди обіймали посади, ніяких претензій ним до них не висувається. Це по-перше. По-друге, я думаю, в багатьох випадках очолюють цей процес люди, які за усіх режимів працювали не на останніх посадах. І разом з тим, я вважаю, що претензії мають бути доведені персонально до людини, а не до тих посад, які вони обіймали. І рішення мають прийматися персонально і аргументовано. Я повинен вам сказати, що закони про люстрацію, які приймалися в європейських країнах, на які багато посилаються, вони далеко не завжди спрацювали, а тим більше, що було багато звернень до європейських судових установ, які вирішували питання на користь тих, хто звертався. Я думаю, що сьогодні і так процес оновлення влади у нас має фактично масовий характер. Питання тільки в одному – в якості цього оновлення. Ще одне запитання до вас на завершення відносно тих рішень, які ми побачили напередодні. Печерський суд заочно виніс рішення по колишньому президенту України Януковичу, колишньому прем'єр-міністру Азарову, міністру Колобову. На вашу думку, чи буде реакція, можливо, від цих людей, які захочуть захистити в суді свою честь, достоинство, гідність, то чи буде об'єктивний судовий процес? Що ми побачимо в кінцевому варіанті? Справа в тім, що Верховна Рада ж прийняла рішення, що можна судити заочно. До речі, подібне рішення приймалося 16 січня, і я повинен сказати, тоді це сказали, що це диктаторські закони. Я думаю, що, звичайно, ці люди будуть робити все і говорити про безпідставність такого кроку. Було б дивно, якби вони цього не робили. Ну, я думаю, за нинішніх обставин це більш такий, я б сказав, навіть не стільки правове рішення, а політико-правове. Бо це відповідь на те суспільне невдоволення, якщо хочете, навіть на суспільний запит. І він прозвучав, зважаючи на ту критику, яка лунала в адрес правоохоронних структур України. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Володимир Литвин. Залишайтеся з нами на все добре.